Думаю, що для українських владних кабінетів обрання Трампа президентом стало сюрпризом, але переконана, що це не вирок для України і її подальшої ролі на геополітичній арені. Тут, підкреслюю, треба розрізняти Україну і українську владу. Трамп, як правильно колеги зазначили, є президентом саме американського виборця. Тому в своїй інавгураційній промові він орієнтувався на те, що хоче почути пересічний американець. І, безумовно, це робочі місця, це заробітні плати, це благополуччя, власне, кожного громадянина Америки. Але давайте думати реально, чи зможе він сконцентруватися виключно на національних, на національних проблемах Америки, без того, щоб враховувати загрози Китаю, тим більше, з якого він планує забрати виробництво тих самих потужних американських корпорацій і перенести в Америку. І без того, щоб враховувати загрози, зокрема, Росії. І тому, в першу чергу, Україна повинна віднайти той національний інтерес, який, в тому числі, стане спільним з національним інтересом Америки. І будувати відносини на засадах взаємовигідності і взаємоповаги. А не так, як було 25 років, коли українська влада стояла з простягнутою рукою, випрошувала допомогу, випрошувала гроші, для того, щоб потім їх тут по кишеням розтикувати. І от саме ми повинні зараз думати, який це національний інтерес. Це інвестиції, безумовно, погоджуюсь з колегами. Але що є передумовою для того, щоб нинішні американські компанії, які вже є в Україні, звідси не пішли? Це судова система, це захист права власності, це стабільна валюта, це прозоре і чітке оподаткування. Нам треба сконцентруватися на цьому. Наступна позиція. Тільки Україна на сьогоднішній день має той безцінний досвід, який Америка повинна використати в протистоянні з Росією. Тому що ми єдині, хто легітимно зараз може говорити про війну. Ми знаємо, що таке війна, і ми це на собі проживаємо третій рік. Тут потрібно також, щоб Америка відійшла від тої, зробила висновок з тої історичної помилки, яку від тої політики, яку Америка сповідувала на початку 90-х, коли вона офіційно казала, що вона любить Росію, і за це, власне, віддала Росії домініон на пострадянському просторі. І от тут треба про це думати.